Детальніше про трибунал над росіянами і збір доказів воєнних злочинів окупантів поговоримо з Сергієм Мовчаном, керівником департаменту документування воєнних злочинів Української гельсінської спілки з прав людини. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Сергію, ну дуже багато дискусій стосовно трибуналу, який він має бути, хто на ньому має бути, обговорюють зараз, от як ми побачили в сюжеті, формат. А яким от ви бачите цей трибунал? Яким форматом взагалі може бути? Потрібно розуміти, що коли ми говоримо про трибунали, ми говоримо про вище політичне та військове керівництво Російської Федерації. Звісно, коли ми говоримо про трибунал над ними, він повинен бути міжнародним. Україна як держава не може то зняти імунітет, не може притягнути до відповідальності цих осіб, і також питання виконання тоді такого рішення. Але це, якщо ми говоримо про вище політичне і військове керівництво. Але не лише ж вони вчиняють злочини. І вони будуть відповідати за злочин агресії. Але величезна кількість воєнних злочинів, ймовірних воєнних злочинів, чиниться на території України. І ці люди також повинні понести відповідальність. І тут уже якраз ми можемо говорити і про національний рівень, і про універсальну юрисдикцію за рахунок інших держав. Тобто нам потрібно буде задіяти не лише трибунал для того, щоб притягнути до відповідальності всіх осіб, які винні в подіях сьогодення. Ну от ми пам'ятаємо інші трибунали, ну, наприклад, Нюрнберзький процес, який був в Гаазі, точніше суд в Гаазі також був над Слободаном Мілошевичем, процес над Хашимом Тачі. І в чому суть цих була трибуналів? В тому, що люди, яких звинувачували, вони були присутніми на лаві підсудних. А що робити з Путіним? Дійсно, Нюрнберзький трибунал, Токійський трибунал, трибунал по Руанді – це трибунали, можна сказати, переможців. Да? Тобто це ті трибунали, які створювалися безпосередньо тими, хто переміг у війні. І вони притягували до відповідальності своїх опонентів, будемо так казати. В той же час трибунал по колишній Югославії – тут уже більш широке застосування коло осіб. І там були заочні вироки. Да? Тобто не всі вироки, які були в рамках нього, вони були безпосередньо стосовно людей на лаві підсудних. Така сама практика в Міжнародного кримінального суду, коли є у них заочні рішення, і вони виконуються. Деякі з них виконуються вже більше 50 років. І ми чекаємо, да, їх виконання. На превеликий жаль, є люди, яких не можна відразу посадити на лаву підсудних. По тій же Югославії створений так званий міжнародний залишковий механізм, який продовжує фактично діяльність трибуналу. Однак уже на постійній основі, займаючись виключно тими людьми, які в подальшому потрапляють до лав, до рук правосуддя. Тобто, дійсно, нам доведеться працювати не лише над доказовою базою і притягненням до відповідальності. Нам потрібно буде і працювати над тим, щоб витягнути цих осіб. Витягнути і в подальшому реально виконати покарання. Як показує практика Міжнародного кримінального суду, то, на превеликий жаль, очільники держав, діючі очільники держав, вони дуже важко їх притягнути до відповідальності, щоб їх видали. Навіть той же президент Судану, якому першому було вручено свого часу підозру, так як це було зроблено Путіну, на сьогоднішній день досі перебуває в своїй країні, хоча є всі документи для його екстрадиції, але ця екстрадиція вже готується декілька років. Тому дійсно це складний процес, і не створенням лише трибуналу потрібно обмежуватися в цих дискусіях. Потрібно випрацьовувати механізми, які допоможуть реально затримати цих осіб і реально виконати ці рішення. А як от ви, до речі, охарактеризуєте статтю, за якою
судять Путіна? Тобто те, що йому видано ордер стосовно викрадення українських дітей? Так, все вірно. Насправді, це те, що зараз було найлегше довести. І тому що дійсно Російська Федерація досить відкрито викрадає українських дітей і навіть не приховує цього. Тобто фактично в своїх інтерв'ю ці люди визнали свою вину. Вони самостійно підтвердили це. І, звісно, вони можуть потім розповідати різні історії про те, що вони рятували цих дітей від війни, евакуйовували їх від насування української армії. Але будемо чесними, ці люди віддавали команду стосовно того, щоб українських дітей було переміщено. Да, можливо, нам усім з вами хочеться, щоб Путіна притягнули в першу чергу до відповідальності взагалі за ту розв'язану війну, яка розпочалася в Україні в 2014 році. Звісно, цього хочуть всі. Але коли ми говоримо про міжнародний рівень доказування, то тут потрібно розуміти, що стандарти доказування там набагато вищі, ніж в Україні. І коли ми можемо притягнути до відповідальності особу за викрадення українських дітей, то з цього потрібно починати. Це вже буде показником того, яким чином міжнародне правосуддя дійсно може працювати проти діючого президента немаленької держави. І тої держави, яка насправді має зброю для того, щоб протистояти ще довгий час своїм опонентам. Пане Сергію, от ви зазначили, що в міжнародній юридичній практиці в площині трибуналів вже є винесення, були винесення заочні судових рішень. Путін вже отримав підозру, через це він не може виїжджати там за кордон. Він, власне, останні півтора роки нікуди і не їздив. Але якщо Путін отримає, і політична верхівка Росії отримає заочне рішення суду стосовно них, чим це може обернутися і для самої Росії, і для цих підсудних? Дійсно, було проти діючих президентів тільки дві підозри було свого часу. Це Муамар Каддафі і президент Судану, якого я вже згадував. Муамар Каддафі, він не дожив до розгляду справи проти нього. Якби президент Судану, на превеликий жаль, міг їздити в інші країни, навіть в ті країни, які ратифікували Римський статут. Тобто дуже важливо, щоб ті країни, в які раптом надумає поїхати Володимир Путін, вони все ж таки виконали той обов'язок, який на них покладає Міжнародний кримінальний суд. Але якщо ми говоримо про засудження і вже отримати вирок, це лакмусовий папірець для міжнародної спільноти того, з ким взагалі можна працювати як з цивілізованою державою. Хто буде на стороні демократії, а хто буде в цей момент на стороні безвладдя і фактично країни-агресора, яка може собі дозволити вільно розв'язати війну. Звісно, скоріш за все, поставатимуть і питання про санкції. Санкції з боку цивілізованого світу до обмеження контактів з цими країнами, як політичними, так і економічними. І як ми з вами розуміємо, економічні контакти набагато важливіші в умовах сьогоднішнього часу. Реально, країни, які залишаться з Російською Федерацією, вони можуть якраз економічно постраждати. Тому що ресурси Російської Федерації хоч і ще значні, але вони не безмежні. І їхній об'єм ресурсів набагато менший, ніж у країн Європи, країн Північної Америки, арабського світу. Да? Тобто вони не наскільки безмежні для того, щоб підтримувати далі своїх друзів, якщо це так можна сказати. Хоча Російська Федерація досі бравадиться і намагається підкупити певні країни, їхню лояльність шляхом активного списання боргів цих країн, хоча борги ці ще накопичені за часів Радянського Союзу. Да, тобто вони таким чином ще досі намагаються показати, що товаришуйте з нами, ми вас підтримаємо.
Але я не думаю, що це може тривати вічно. Пане Сергію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую, навзаєм. Нагадаю, це був Сергій Мовчан, керівник департаменту документування воєнних злочинів Української гельсінської спілки з прав людини.